Магдалена Мочиовська, карпатська мольфарка, разом із нами на прямому зв'язку. Пані Магдалено, моє шанування. Доброго вечора, студії, доброго вечора всій Україні. Я думаю, що ви знаєте, про що я зараз буду вас питати, тому що це болить усім українцям, кожному, від заходу до сходу, від півночі до півдня. Чи маєте ви зараз розуміння, коли закінчиться війна? Ну, я хочу вам всім сказати, що це одне із самих головних питань, які за останні 11 днів мені задають і задавали і раніше. Тому першим ділом я хочу заспокоїти наш український народ, що ми вистоїмо. У нас зараз дуже нелегкі часи, дуже нелегкі години. Але українська нація настільки сильна духом, що це діло тижнів, максимум ще 3 тижні, і Путіна зупинять його же ж люди. Максимум 3 тижні. Ви сказали про те, що Україна переможе. Скажіть, можливо, саме зараз ось ця війна, яку розв'язала Російська Федерація проти нас, допоможе нам і повернути наші землі, Донбас, Крим, так, можливо, саме зараз, саме цим шляхом ми зможемо повернути те, що належить нам, і те, на що знову ж таки зазіхнув ось цей очільник Кремля. Знаєте, коли мені задають подібні питання і ще багато інших питань, я завжди відповідаю, а хто, якщо не ми, українські екстрасенси, можемо хоча б хоч щось передбачити наперед? Так, я так думаю, що після того, як закінчиться ця війна і Путіна приберуть, це може бути в фізичному плані повне фізичне знищення Путіна або просто усунення його від влади, будуть вестися переговори на повернення Україні її втрачених територій, які зараз знаходяться під контролем Росії. Пані Магдалено, якщо до певного полегшення, так, максимум, ви кажете, 3 тижні, то скільки часу залишилося жити Путіну? Коли ви були у нас в гостях, у студії моєї колеги Роксани Рунової, говорили про те, що на нього ціла ледь не армія шаманів працює для того, аби вберегти московського лідера, то скільки залишилося Путіну? Тут я хочу спочатку пояснити одну дуже важливу річ, яку я вам говорила і тоді в вашій студії, що проблема з Путіном полягає в тому, що він є онкохворим. Його дні і без того полічені. Його підтримують енергетично ці шамани, щоб він залишився живий. І він себе веде як ранений звір, якого поранили. Коли ви йдете на охоту, ну це мисливці знають, що нічого гіршого, чим ранений або поранений звір, немає. Тоді він втрачає повністю над собою контроль. І він таким чином нарікає Україну, він іде всякими шляхами, нарікає Україну на погану долю. Но ні один шаман його не втримає, тому що у кожної людини є доля, яка дається від народження. Його свічка потрошки догоряє. І я думаю, що його смерть не поза горами. Скажіть, чи жалкує Путін про те, що він пішов війною на Україну? Про що він зараз думає? Чи дійсно він перебуває от у тому, так би мовити, бункері, про які зараз усі говорять, тому що він то зовсім не з'являється на публіці, то робить це шляхом ось цього змонтованого відео, там де, ну, видно, погано змонтованого відео, там де видно, що він не сидить за столом із цими стюардесами. Чи ховається він зараз і чи не шкодує, що він все ж таки розпочав цю війну, бо бачимо, що плани Московії провалюються? Знаєте, Путін – це настоящий антихрист. Це є в людському обличчі, в людському тілі самісінька сатана. Антихрист, якого предрікав сам Нострадамус. Ця людина не жалкує ні про що. У таких людей, як він, немає ні совісті, ні жалості. Він поставив перед собою ціль, і він думає, що він цю ціль візьме.
Але так не буде, тому що за нашою Україною дуже серйозна підтримка Сполучених Штатів Америки, Європи і багатьох-багатьох інших країн світу. Більше того, екстрасенси зробили так зване захисне коло. Це енергетичний бар'єр, за допомогою якої ми з'єднуємося. Це екстрасенси з усього світу. Там включені і мексиканські шамани, там включені і тибетські шамани. Зараз всі енергетично працюють над тим, щоб ми вистояли і щоб ми цього диктатора повалили або фізично, або на енергетичному рівні. Все ж таки, повернуся ще раз до питання. Знаю, що, можливо, ви його відповіли, можливо, я просто якусь конкретну цифру не почула, якої хочеться, так? Про те, що або він помре, скажімо, своєю смертю, або буде ліквідований. Коли? Це тижні, це місяці, це роки? Бо зараз, знаєте, сьогодні у християн прощена неділя, але я все більше бачу постів у соцмережах, що прощати Росію, прощати Путіна, прощати отих, хто прийшов вбивати наших людей, не готові сьогодні люди. Коли все ж буде кінець? Дивіться, справа в тому, що я про це говорила неодноразово, що Путіна передбачити надзвичайно важко, тому що його захищає 33 шамани. Для того, щоб його перебити, це потрібна настільки ж сильна енергетика, щоб зайти у його астрал і подивитися, що з ним відбувається. Тому, так як я передбачую, мені йшла четвірка з першого дня війни, тобто це 4 дня, 4 тижні. Так рахуємо. Не думаю, що це буде 4 роки, тому що наша країна не витримає 4 роки війни з Росією. Нам треба повалити його чим пошвидше. Від того часу, від першого часу дня війни пройшло 11 днів. Тобто практично ще 2,5 тижні. Пані Магдалено, ви говорили про те, що зараз нам допомагають наші міжнародні партнери, згадували і Сполучені Штати Америки, і Європу. Чи зіграють вони свою роль у цій війні? Чи ми будемо нести втрати, але все одно свою перемогу будемо виборювати виключно самостійно? Знаєте, справа в тому, що європейські країни і Сполучені Штати Америки прекрасно розуміють, що цей антихрист, цей нелюд, він не зупиниться на Україні. Наступним його кроком буде Європа. Він буде спровокувати Європу на воєнні дії. Це може бути як зі сторони Польщі, тобто він піде після України в наступ на Польщу. Тому нам однозначно треба перемогу. І ми йдемо до перемоги. У нього плани є, вони вже лежать у нього на столі. І ці плани не були секретними, якби він не старався їх засекречити, тому що розвідка американська, наша розвідка і взагалі англійська розвідка були в курсі, що він буде нападати. І він не напав на нас таким чином, що ми не були до цього готові. Просто українська нація, український народ, він не міг собі зрозуміти морально, що цей моральний урод нападе на нас і буде знищувати наших жінок, дітей і наших чоловіків. Врешті-решт буде бомбувати наші міста. Тому, я думаю, чекати довго не прийдеться. Кажу, як я відчуваю, якісь конкретні зміни будуть протягом 3 тижнів. Європа доб'є його, він буде ізольований від світу. А коли до Росії перестануть прибувати мільярди, то його ж люди його самі приберуть. Пані Магдалено, цікавить питання щодо нашого президента Володимира Зеленського. Що зараз відбувається із ним? Тому що те, що люди підтримують зараз свого верховного головнокомандувача, ми це бачимо, для цього не потрібні жодні рейтинги, тому що зараз нація єдна як ніколи, і зараз навіть ті, хто критикував у минулому президента, зараз у час війни всі йдуть за президентом, за своїм верховним головнокомандувачем, люди його підтримують. Що на нього чекає найближчим часом?
Ну, ми екстрасенси, які працюємо зараз, робимо навколо України оце захисне енергетичне коло, однозначно захищаємо і нашого головнокомандувача без його відома. Тобто тут нема такого, щоб він би просив якоїсь допомоги. Це є наш громадянський обов'язок, наш український екстрасенсорний обов'язок, тому що ми розуміємо, що якщо під час війни нація лишиться без головнокомандувача, без президента, то це може мати руйнівні наслідки. Тому так, правда, йшли спокуси на нього, вони шукають метод, як його вбити. Але я думаю, що наш президент виживе, ми переможемо і ми Путіну покажемо, що москалі будуть відступати. Пані Магдалено, з ваших вуст хочеться це ще раз почути. Ви впевнені, що Україна переможе? Хочу, щоб ви це ще раз сказали. Чи впевнені, чи не впевнені? Скажіть це ще раз, будь ласка. Хочу, щоб кожен глядач, який зараз нас чує, про це почув. Я впевнена в цьому. І якщо навіть я би бачила би протилежне, я ніколи би про це не говорила. Тому що так, як зараз потрібно нашому народу підтримка, як енергетична, так і підтримка через Яснобачення, коли люди без хатів сидять у бомбосховищах, то навіть намікати на те або надавати будь-яку негативний посил просто неможливо. Ми мусимо піднімати собі свій дух. Ми переможемо, ми є сильні, українська нація сильна. І ви побачите, що ми поборемо ворога. Хочеться вірити у ваші слова, хочеться вам вірити. Пані Магдалено, я дуже дякую вам за те, що ви знайшли час для нас, за те, що долучилися до нашої розмови. Я ще хочу останнє сказати, тому що дуже багато людей сидять по підвалах і бояться, чи не накине Путін якусь ядерну зброю на Україну. У цієї людини каша в голові, він сам не знає, що він хоче. Але я такого не передбачаю. Ядерного зриву не передбачаю. Все, тепер ви остаточно, я сподіваюся, заспокоїли тих глядачів, які чекали саме вас у нашому ефірі і які довіряють вам, вашим словам, вашій думці. Дякую вам, що ви знайшли час. Спасибі. Спасибі. Слава Україні! Героям слава!